одна из пострадавших была в тяжелом состоянии, была в коме, имела многочисленные переломы челюсти, разрывы тканей, вот, лица, грудного отдела. Очень много было осколочных ранений, в том числе много стекла в моем теле, которое до сих пор еще есть. Моя родина пострадала просто перепугом, скажем так. Их не было, к счастью, на кухне. Вот, я занималась консервацией на кухне, и в час прилета не было ни сирены, не было ничего, поэтому мы никак не могли этого предугадать. Это рана, которая она не заживет, потому что здесь погибли люди, здесь погибли мои друзья. И плюс ко всему, что, знаете, как успокаиваешь себя тем, что в этот день мы должны были на самом деле сидеть все на улице. У нас был как мини-деревушка, такой сквер, ну, поняли, как домик. Вот. У нас были лавочки, столы. Вот. И мы часто вечером вот так вот собирались с соседями, очень дружный дом. И как бы делали ну, ужин, да, там вот всех, что у кого есть, как в деревню выносили, сели, кушали. И мы должны были в этим вечером как раз сидеть на улице. Погибло бы еще намного больше людей. Вот. Но так как я решила делать консервацию, может быть, нас это так и спасло, что мы не погибли. Потому что у нас стояли возле подъезда машины, в том числе моего отца машина, которые превратились в маленькие чемоданчики. Вот такая была взрывная волна. Ну, получается, вот это вот у меня сушая стена, а вот тут у меня как раз и диван был. Ну, а тут окно вот было. Как бы имя взрыв, ну, как вот эта электроэнергия замкнула. Оно и не слышит такой шапок. Я вышел на коридор, и там света нету. А потом в комнату зашел, я опомнился, что это взрывная волна. Но имя повезло, что у меня 4 перегородки. Имя спасло, но немножко скоро попался. Потеряла все, что у меня в жизни было. Сына потеряла, квартиру потеряла. Никто ничего не делает, никто ничем не помогает. Лучше меня вот то провалило вот этой вот дверью. Там заложена кирпичом была дверь, я рядом сидела. Если б я на минуту раньше встала с дивана, меня бы этой дверью убило, вот этой кладкой завалило б. Наша квартира постраждала, вона, мабуть, сама ціла з усього під'їзду. У нас немає кухні, тобто, ну, то, що немає вікон, це зрозуміло, у всіх не було вікон. У нас велика діра між ванною та кухнею, розбита стіна. У нас у дальніх кімнатах відходить несуча стіна, вже ладошку можна засунути. 2 роки будинок стояв без криші. У нас під'їзд, наш під'їзд так і не накрили, хоча ми дуже прохали, що натягніть хоча б плівку. Пол у нас дерев'яний, ну, все вже сире, стіни рушаться, тріщини пішли все більше, ну, вся квартира в тріщинах. Вже небезпечно туди просто навіть заходити, не то що жити. Гуртожиток повністю зруйнований. В нашому будинку 4-8 під'їздів, з яких 2 під'їзди зовсім не жилі. 6-й під'їзд, можу помилятися, здається, там є електроенергія. З 5-го під'їзду більш-менш жилі, але теж у них там танцплощадки замість квартир, вони теж дуже постраждали, а оформити по програмі є відновлення, вони не можуть, кошти на ремонт, тому що наші під'їзди в підвішеному стані. Райадміністрація перші 2 місяці після трагедії приїжджали до нас кожну неділю, кожний тиждень були у нас з обіцянками, що все буде добре.
Потім перестали приїжджати. На наші прохання зустрітися я особисто писала Топчію, це наш начальник Салтівського району, з проханням на зустріч. Це було ще у лютому 24-го. Зі мною зв'язалась його помічниця, сказала, що ми до вас приїдемо, я ставлю вас в чергу, але нам зараз поки ні про що говорити. Ну, ось ми досі чекаємо. Ми подаємо заяву на гарячу лінію, і вони з Києва повертають до нас же ж в Харків. А Харків знову відповідає загальними словами. На наші особисті прохання ми писали листи Терехову, писали колективні заявки, відповідь із 7 чи з 8 була тільки одна, теж загальними речами. Написано, що на теперішній час проєктна документація житлового будинку розроблена і передана до експертної організації. А потім, коли буде проведено процедуру закупівлі робіт, буде визначено переможця, але термінів ніяких немає. Все колись, коли буде то, коли буде фінансування. За словами Ігоря Терехова, у Харкові тією чи іншою мірою пошкоджені приблизно 4,5 тисячі будинків. До кінця цього року мер обіцяє, що будуть відремонтовані десь 50. Але пріоритети у черзі на відбудову немає. Ми підпадаємо під відбудування старого житла, тому сертифікати на купівлю нового нам не дають. Мы не получили ни компенсации, ну, мы не получили никаких оплат, ну, мы ничего не получаем по непонятным причинам, да, вот как бы сказать. Зато я знаю и вижу, как ремонтируются другие дома. Я, ну, живу перед Северной Салтовки, а вот на Северной Салтовке я там часто езжу, ну, как говорится, и вижу, где дома вообще, вот там нету ни газа, ни света, ну, вообще ничего. И люди все за границей, так как им тоже, как и нам, негде жить, да, вот, но они уехали тогда, и пока им некуда возвращаться, они там держатся, как говорится, вот, за жизнь свою. Там ремонтируются дома. Ну, почему нам нельзя это отремонтировать? Я не говорю, что, ну, бросьте их там, да, начните с нас. Нет, вы параллельно, как бы, тоже не забывайте про нас. Ну, мы же тоже люди. На наш запит департамент з благоустрою, відбудови та реконструкції відповів майже тими самими словами, що відповідав мешканцям будинку ще цього літа. Цитую. Строки щодо початку відновлення житлового будинку на вулиці Ахієзерів, 4, на цей час не визначені та будуть встановлені після заключення договору підряду на виконання аварійно-відновлювальних робіт, тобто капітального ремонту.